Ну що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до студії, і я вже радий представити гостю, яку анонсував ще починаючи з першої години нашого прямого ефіру, Катерина Немира, майстриня, мисткиня, людина, яка володіє не лише словом, але й своїми руками, просто людина з золотими руками та золотими думками, які може викладати на папір. Вітаю вас, дякую за те, що завітали до нашої студії і завітали до міста Миколаєва, адже це гості з міста Львова. Дякую вам всім. Я, звичайно, вітаюсь з першим днем весни, і мені дуже приємно, що я в такому весняному місті. Хоча погода сьогодні така не дуже весняна, але місто надзвичайно вражає. А я знаю, що вперше ви в місті Миколаєві. Чи встигли вже вчора в програмі теж нашого телеканалу говорили, що хочете встигнути побачити місто? Чи встигли? Що побачили? Що вразило? Ви знаєте, перше, що мене вразило, дуже гарні зустрічі з молоддю. Це я не сподівалася, що так багато буде зацікавлених молодих людей мистецтвом, літературою, будуть задавати такі питання, і це надзвичайно цікаво. Місто оглянуло, звичайно, поверхово. Я багато подорожувала світом, Америка, Канада, Париж, Прага. Різні континенти. Так, і ви знаєте, тепер я подорожую по Україні, і я надзвичайно захоплена вашим містом. Особливо мені би хотілося відразу сказати миколаївцям – збережіть оці свої маленькі приватні будиночки. Вони неповторний колорит місто роблять. Знаєте, дякуємо вам, звичайно ж, як житель міста, також дякую вам. Взагалі, майстер-класи ви також проводите, зустрічі в бібліотеках, тобто насичена програма в місті Миколаєві. Хотілося б дізнатися щодо майстер-класів. Що це, що і з ким працюєте? Тому що це фактично моя професія перша, праця з дітьми і праця з молоддю, то майстер-класи я вчора мала студію в палаці вашому мистецтву з дитячою студією. Дітки прийшли надзвичайно цікаві. Спочатку ми думали, що це буде лабораторна робота, що ми тільки попробуємо різні, а потім в нас вийшли в кожного шедеври, які можна показувати на гарних виставках. І це вражає. Глядачі також бачать деякі фото світлини з ваших попередніх майстер-класів. Тобто я бачу, подібні речі показували молодші чи як? Ні, вчора ми малювали чудо-юдо для того, щоб дитина розпружила уяву творчу, для того, щоб не боялася, для того, щоб випробувала себе і зрозуміла, що художник – це та людина, яка оригінально мислить і посилає оригінальні меседжі майбутнє. Я хочу сказати, що досліджуючи, скажімо так, маючи можливість і вчора, і ще до підготовки до нашого прямого ефіру, був знайомий з вашою особистістю і знаю, що ви напряму пов'язані з часом. Ось так якось пов'язується, що навіть і нова книга, яка у вас вийшла, це роман «Іногда», досить таке цікаве, оскільки російське слово, все ж таки транслітеровано українською написано, знову ж таки пов'язане з часом. Це час від часу, по суті. Так, і це книга про те, як змінюється мова, як змінюється мислення, відношення до життя з часом. Тому що книга перша ніби згадка в ній про 1916 рік і до наших днів. У мене три героїні, і як вони кожна інакше сприймає свій час, який дано їй, і як старається залишитись людиною в тому часі і в тих умовах, які їй трапили. Так, і знову ж таки говоримо про час. Навіть в скульптурах ви також не в одному інтерв'ю коментували про те, що акцентували увагу на тому, що час – це найголовніше, що ви зображуєте. Тобто хочеться його саме показати. І ще одна цікава у вас є скульптура «Поцілунок сонця». Про неї також хотілося б дізнатися. «Поцілунок сонця» мені… я починала з… в кераміці, в скульптурі, відштовхуючись від традицій давніх українських. Тепер мені хочеться ці традиції трансформувати і перенести в наш час. І тому «Поцілунок сонця» – це є така система двох каменів. Через один отвір в одному проходить сонячний промінь. Я його запросила до себе в співавтори. І висвітлює рельєф на наступному промені, на наступному камені. І це є єдина можливість один раз в день побачити, що там зроблено. Тобто, коло моєї скульптури збираються люди, вона, до речі, знаходиться в парку центральному міста Миколаїв Львівської області, і я мрію колись, щоб мої роботи були і в Миколаєві. Ми теж про це, я думаю, мріємо, і, звичайно ж, хотілося б цілий парк мати ваших скульптур, ваших робіт. А на сьогоднішній день, де виставляються ваші роботи? Ви знаєте, після великої, дуже вдалої виставки в Торонто, у мене майже не залишилося
лишилося моїх останніх робіт. Те, що я роблю, це одна-дві монументальні праці в рік, коли я повернулася з Америки, бо я 16 років прожила в Америці. І, ну, великі колекції є, і також на виставках. Недавно була виставка в Києві, де були експонувалися мої роботи. Ми говоримо про виставку в Миколаєві в вересні. Я хотів би також акцентувати увагу на тому, щоб час під час розмови вийти швидко, що в наших телеглядачів є унікальна можливість отримати роман «Інагда» з підписом автора. Тому телефонуйте до нашої студії 0512, код міста Миколаєва. Нагадую, для тих, хто телефонує з мобільного телефону або ж з області, не з самого міста, телефонуйте і отримайте, звичайно ж, книгу з підписом автора. Ми продовжимо і хотілося б ще запитати. Ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що чоловік ваш більше схиляється до безпредметного мистецтва. Ви як? Я, в принципі, теж. Ви знаєте, час диктує свої умови. Час диктує. Якщо колись ходили в кринолінах і їздили повільно в каретах, то тепер все швидко. Вже відкуплені квитки на космічні подорожі. Так що мені здається, що людина не має часу довго розглядатись. Але вона мусить бути співавтором роботи, мусить її співпереживати. Тому безпредметне мистецтво, яке передає настрій, яке передає умови, яке діє на людину, воно зараз найбільш актуальне. В своєму романі ви, як вже сказали, зобразили три героїні, і відповідно на них також впливає час. Остання героїня, я так розумію, що це вже жителька наших днів. Так, вона журналістка. Вона журналістка, вона побувала в Америці, знайшла там свого батька, і вернулася назад, і в розпачі не знає, що робити, і раптом відчуває, що так, вона зараз власне повинна почати писати свою книгу. Я так розумію, що деякі образи або ж автобіографічні, або ж мають якесь реальне підґрунтя, якихось реальних персонажів. Книжка не є автобіографічна, хоча вона ілюстрована фотографіями з домашнього архіву, де досить цікаві люди, особистості є. Але, безумовно, кожен художник пише про враження, які він дістав від життя, або послухав вражень інших людей. З автобіографічного в мене в цій книжці лишень зустріч з Марією Галан. Це справді відбулося в Дзинтарі на симпозіумі по кераміці. Вона не була художниця, вона просто там відпочивала. І я десь торкнулася до життя цього письменника, який загадково пішов. Спекуляції з його смертю були великі, і мені цікаво було почути з її уст правдиву історію. Я це описала. У вас достатньо таки творча сім'я. Чоловік та ви, скажімо так, породили не менш талановиту донечку, яку знають в усьому світові і знають як виконавицю саме української музики. Тому хотілося б дізнатися якісь, можливо, такі моменти від вас практичні. Знаєте, як виховати і націлити дитину на творчість? Дуже просто. У мене діти були моїми друзями. На щастя, вони й лишилися моїми друзями. Я завжди говорила дітям, що їхній талант – це те, що їм прийшло від роду, від нашого народу. А те, що вони зроблять з тим талантом – це їхня праця. Діти мої багато працюють, багато віддаються своїй творчості. І в тому вони щасливі, мабуть, я теж з ними. А ви, як людина, знову ж таки, яка постійно проводить майстер-класи з дітьми, а що б могли порадити нашим телеглядачам, батькам, які зараз дивляться нашу програму, що робити зі своїми дітьми, як розвивати в них талант? Ну, по-перше, вірити в те, що ваша дитина унікальна. По-друге, не говорити, що ваша дитина унікальна, бо ви теж унікальні. По-третє, давати дітям малювати. Різні фарби, різні олівці. І головне, не показуйте дітям, як правильно малювати. Тому що як правильно малювати, знає тільки ваша дитина, яка художник. Не давайте дітям розмальовки. Розмальовки – це все одно, що планшети і телевізор. Дитина повинна читати книжку і дитина повинна знати, що вона творець. Вона повинна сміливо підходити до полотна. Не давайте малювати в альбомах, тому що альбом звужує уяву дитини. Має бути полотно, папір, 4А, 1А. Тобто альбом – це також мінус? Альбом – це великий мінус. Я навіть такого ніколи не подумав. Так, тому що дитина повинна відчувати полотно, на якому працює, і відразу його компонувати. Альбом звужує, він дає такий, не дає дитині побачити, що вона хоче відразу на своєму полотні.
Навіть так. Так, наступні якісь ще поради, окрім того, що не альбом. Вірте в вашу дитину, багато подорожуйте, театри, книги. Недавно я була в Німеччині, де троє батьків, кожен взяв своїх двох дітей і виїхали на вікенд, на суботу і неділю, відпочити з дітьми, і щоб дружини відпочили від сімейного обов'язку. Що мене вразило? Всі діти посідали в кожній в своєму куточку, всі дорослі посідали, всі взяли книгу і читали. Книга розвиває уяву. Найбільше спілкування з природою. Вчора я на майстер-класі запитала, яким кольором ви намалюєте небо? Всі діти сказали блакитним. Це неправда. Небо різнокольорове. Так, бачимо, варто розвивати все ж таки творчу уяву, тому що найкраще це спілкування, дійсно, книги, театр, які допомагають розвиватися. В мене в руках ще є одна книга, хотілося б про неї також отримати від вас коментар. Це книга властива мої перші оповідання аж до наших днів. Там оповідання про життя в Україні, про американський досвід. Вона ілюстрована ілюстраціями, які були на виставці в Варшаві в 91-му році мого чоловіка. Це роботи, і вони всі викрадені. Це для нас великий... На сьогодні так і не знайдені. Не знайдені. І це для нас великий такий сум, але водночас рекламна гордість. Тому що це ексклюзив, скажімо так. Так, роботи вкрали. Знову ж таки, знаючи вас як творчу особистість, приємно зараз відчувати, що ви з позитивом підходите до життя. І навіть в цьому моменті знаходите позитив для себе. Тому що... Ви знаєте, життя нам дається один раз, і те, як ми його сприймаємо, як ми проживаємо кожен день, це наш метод зберегти його і зробити його хорошим. Так, дійсно. Ну що ж, приємно було з вами поспілкуватися. Дякуємо за те, що ви сьогодні завітали. Наостанок хотілося б від вас декілька слів побажання творчій молоді міста Миколаєва. І якщо будуть ще проводитися зустрічі, то невеличкі анонси, де саме? По-перше, зустріч буде сьогодні о 4-й годині в науковій бібліотеці відділі мистецтв. Завтра буде в іншій центральній бібліотеці теж о 4-й годині. Я буду презентувати і розповідати про свої літературні здобутки. Сьогодні буде тема про мистецтво взагалі. Ось, а мені б хотілося сказати, що кожне лихоліття приносить вибух творчості. Після чорноти католицької інквізиції ми дістали Ренесанс. Після Богдана Хмельницького, цієї війни, яка пройшла пожежами по нашому, ми дістали розквіт українського мистецтва. Після громадянської війни народився поет, який написав «Коливалося флейтами там, де сонце зайшло» Павло Тичина, якого ми, на жаль, ще повністю не знаємо. Зараз чудові зв'язки з світом, мобільні телефони, комп'ютери. Молодь має унікальний шанс прожити цікаво, змістовно і багато. Дякуємо вам і будемо сподіватися, що це не остання зустріч з вами в нашому прямому ефірі. Мені приємно. Дякуємо. Нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в гостях була мисткиня Катерина Немира.